Жі-знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадник. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Клас мій був на першому поверсі сестрини фоє. На жаль, він там зараз під завалами. З Дмитром на псевдокуба йдемо коридорами його рідної школи. Після російських обстрілів тут руїни. Я перше, коли після поранення повернувся сюди, то так, сильний крепкий осадок і така, і злость була за те, що я ж кажу, в дітей відібрали майбутнє. Залишилися дитячі малюнки, сімейні. Древо. Такі ж зворушливі листи і малюнки від малечі Дмитро отримував і на фронті. Запитують, за що ми тут? Ми за це. За майбутнє дітей. За майбутнє дітей. Щоб наші діти мали якесь майбутнє. Щоб вони не боялися ні свисту ракети, ні звуку сирен. Дмитро з родини військових. Ще з 2014 року став на захист України. Повномасштабне вторгнення зустрів у лавах 28-ї механізованої бригади. З перших днів боронив Миколаївщину. Був на Херсонському напрямку. Там був поранений. Ми потрапили в засідку. У нас почали працювати танк, БМП, БМП-3. У мене тяжка була контузія. Зверною волною мене коли відкинуло, мене сміщення позвонка, ушиб позвонка, сміщення хребта. Після складної реабілітації Дмитро повернувся на службу до одного з ТЦК. Зізнається, після всього пекла, фронтів, які він пройшов, і загибелі побратимів на його очах, найважче для бійця нині – роздавати повістки. Були люди, що сказали мені, подивись на себе, який ти здоровий, ти тут, а ти хочеш там мого чоловіка, сина, брата, там дядька забрати туди. Разом з Дмитром тут також несуть службу бойові побратими після тяжких поранень. Під час чергувань пояснюють людям, наскільки важлива зараз підтримка війську. Якщо ти не можеш іти, допустимо, служити в якусь там бойову частину, є підрозділи тилові, можна піти в тилову. Так же саме там копати окопи, робити фортифікаційні споруди для хлопців. Це також набагато корисніше. Дмитро розповідає, з початку війни вважав за свій найголовніший обов'язок – зупинити ворога і захистити рідних. Багато хто казав, от коли прийде до мене додому, я тоді буду захищати свій дім. Вибачте, 22-й рік настав і прийшли до нас додому. Вже реально до нас додому прийшли. Куди заходила ця наволоч, я не бачив ніде, щоб залишалися десь там клумби цвіли, щось встановлювалося, такого немає. Остаються одні руїни, один хаос. Луїза Ерьоміна, Даніїл Сліж, Факт, ICTV, єдині новини.